Вечір добрий, п'ятниця, 25 грудня на календарі. Інформаційна служба телеканалу «Миколаїв» ставить крапку останнього робочого дня тижня поточного. В студії Павло Москальов, я вас вітаю. Залишайтеся разом з нами і протягом наступних 26 хвилин ви дізнаєтесь про наступне. Коротко про головне. Бюджет Миколаївської області на рік наступний ухвалено. Депутати під час засідання третьої позачергової сесії облради одноголосно підтримали документ. Навчальні заклади регіону продовжують підтримувати учасників антитерористичної операції. Миколаївський академічний український театр драми та музичної комедії порадував глядачів традиційною шоу-програмою. Ну а тепер про це та інше більше. Отже, ухвалено бюджет Миколаївщини на рік наступний 2016. За відповідний документ майже одноголосно проголосували депутати під час засідання третьої позачергової сесії Миколаївської обласної ради сьомого скликання. Позачергова сесія розпочалась з урочистого вручення державних відзнак і нагород. У засіданні брали участь 60 депутатів. Майже одноголосно були ухвалені рішення про подовження дії кількох обласних цільових програм. Одним із основних питань стало внесення змін до обласного бюджету на 2015 та ухвалення основного документу на 2016 рік. Через ряд змін, внесених до бюджетного та податкового кодексів, а також прийняття державного бюджету, до обласного теж було внесено відповідні зміни. Доходна частина прогнозується в сумі майже 3,5 мільярда гривень. Загальний фонд 3 мільярда 350 мільйонів 292 тисячі 730 гривень. Спеціальний фонд – 101 мільйон 326 тисяч. Видаткова частина обласного бюджету на 2016 рік прогнозується у сумі 3 мільярди 749 тисяч 570, в тому числі загальний фонд – 3 мільярди 265 мільйонів 714 тисяч 405 гривень, спеціальний фонд – 184 мільйони 2165. Під час обговорення депутати висловили свої зауваження до обласного бюджету, зокрема щодо порушення регламенту його подання. Дуже важко зрозуміти, на підставі чого і як сформований нинішній документ, адже ми не змогли виконати рішення сесії обласної ради, яке було прийнято рівно рік тому назад, про виконання програми економічного і соціального розвитку Миколаївщини за 2014 рік. Зрештою, бюджет області на 2016 рік було ухвалено. 56 депутатів проголосували за, четверо утримались. Присутній на сесії голова облдержадміністрації Вадим Меріков зауважив, що цей документ значно кращий за попередній. Я поздравляю вас з прийняттям бюджету. У нас в Миколаївській області вже на сьогоднішній день розглянуто 14 бюджетів районних і городських. И принят основной бюджет области. Я хочу вам сразу сказать, что он гораздо лучше, нежели прошлый. И были озвучены показатели и увеличение на 14,8%. Это тоже значительно. Коментуючи це питання, перший заступник голови облради Михайло Соколов наголосив, що в депутатському корпусі є розуміння необхідності ухвалення документу і відповідальності перед громадою, але він різко розкритикував держбюджет, прийнятий вночі Верховною Радою. Сьогодні в 4 часа ночі Верховна Рада прийняла бюджет, совершенно дикий, неприємлемий, який розрушительним образом, я бачу, що може повлияти на малі фермерські підприємства. Мы уже в областной раде на это повлиять не можем. Это уже закон Украины о бюджете был принят. Поэтому мы прекрасно понимаем, что на нас лежит ответственность за обеспечение школ, больниц, ремонтов дорог, обеспечение прозрачности власти, инструментов. Поэтому мы бюджет, который был подготовлен Финуправлением, облгосадминистрацией, в основном поддержали. На порядок денний сесії було внесено питання про обрання заступника голови обласної ради. Кандидатом на цю посаду було висунуто представника фракції опозиційного блоку Петра Паламарюка. Але депутати його не підтримали. Після тривалих обговорень і голосування лише 17 із 54 висловились «за». Тетяна Гуменна, Артем Белібов, Сергій Єрмаков, Руслан Іванов, телевізійні новини Миколаївщини. В Миколаївській обласній дитячій лікарні встановили відеоспостереження. На 10 камер і серверну систему з обласного бюджету в рамках реалізації програми «Безпечне місто» витратили 225 тисяч гривень.
Реалізація програми «Безпечне місто» в області лідерують Миколаїв та Вознесенськ. Але проєкт слід реалізовувати в кожному районі, місті, селищі, регіону. Камери мають стояти в місцях масових скупчень людей, на більш жвавих перехрестях населених пунктів, в лікарнях. У майбутньому відео з цих камер буде надаватися для спостереження до районних відділів Національної поліції області. Встановлена в лікарні система дозволяє проводити відео та аудіоспостереження в реальному часі. В сервісні зберігається весь відзнятий матеріал за 2 тижні. Відеокамери, опять-таки, це достатньо і прогресивно, і необхідно з антитерористичної точки зрення. Ну і, звісно, як я вже сказав, що це і один із таких видів боротьби з корупцією – це відкритість, публічність. Щорічно у відділеннях лікарні проходять лікування 16 тисяч хворих дітей області. В 2015-му з обласного бюджету виділено більше 3 мільйонів гривень на придбання медичного обладнання. Що стосується приобретення медобладнання, в 2015-му із обласного бюджету було направлено на дану поліклініку більше 3 мільйонів гривень. І ми сьогодні з вами побачили вже результати проведення тендеров і приобретення. В бюджеті на 2016 рік вже передбачений 1 мільйон гривень на потреби дитячої обласної лікарні. Наталія Якобсон, Артем Білібов, телевізійні новини Миколаївщини. Напередодні новорічно-різдвяних свят і дорослі діти очікують на диво і здійснення найзаповітніших мрій. Зі сподіваннями на краще, перспективними планами на рік наступний новообрані депутати Миколаївської обласної ради від фракції партії «Відродження» кожен у своєму окрузі здійснюють передсвятковий об'їзд об'єктів соціальної сфери. Вже зараз реальними справами підтримує колективи дитячих садочків, загальноосвітніх шкіл, центрів реабілітації Геннадій Рубський, представник громади Баштанщини. Наталя Войтенкова працює вихователем дошкільного навчального закладу номер 3 міста Баштанка і добре знайома із родиною Рубських. Тісний зв'язок вони підтримують і сьогодні. Старшого Геннадія і молодшого Олексія жінка пам'ятає дисциплінованими, чемними і уважними. Тому і не дивно, що із подарунками новообраний депутат обласної ради, член команди партії «Відродження» Геннадій Рубський поспішає саме до цього закладу. Ну, перш за все, я дуже вдячна, що вони сьогодні до нас завітали. Я знаю їх як гарну, дисципліновану, гуманну сім'ю. Я дуже рада, що дійшли Олексій Іванович і Геннадій Іванович до цього рівня. Мабуть, є якась часочка маленька, можливо, але є заслуга нашого дитячого садочка. Тому що з нашого садочка виходять дуже гарні, виховані, чемні люди, добрі. Потурбувався депутат обласної ради і про подарунки колективу дошкільного навчального закладу номер 6 «Ягідка», що також розташований у районному центрі. Садочок функціонує з 1987 року. Тут діють 6 груп і відвідують країну дитинства 210 юних баштанців. Надалі, я думаю, що ми з Геннадієм Івановичем будемо співпрацювати. З його сторони сьогодні почуті слова від нього. Справді, що людина налаштована на те, щоб допомагати дітям співпрацювати з дошкільними закладами. Дякуємо йому за це. Як справжній господар, член партії «Відродження» Геннадій Рубський вже спланував для себе покрокову програму дій. Як ніхто інший, депутат обласної ради знає болючі точки населеного пункту і в цілому району. На сьогоднішній день, в першу чергу, це все буде стосуватися, наша допомога буде стосуватися шкіл, це буде стосуватися дитячих садків, це буде капітальне будівництво, це буде утеплення будинків. Велика увага сьогодні приділяється енергозбереженню. От, на цьому будемо зараз концентрувати свою увагу. Додатково варто вирішувати питання забезпечення населення якісною питною водою, а система водозабезпечення вимагає термінової модернізації. Хвилює Геннадія Рубського екологічний стан місцевого водосховища та його дамби, як складової частини дороги державного значення Н-11 Миколаїв-Дніпропетровськ. Теж потрібні кошти для того, щоб це все і лобіювання інтересів на рівні області, для того, щоб цю проблему ліквідувати. Павло Москальов, Олександр Пан, телевізійні новини Миколаївщини. Навчальні заклади Миколаївської області продовжують підтримувати учасників, які беруть участь в антитерористичній операції. В рамках благодійних акцій «Зігрій солдата» та «Оберіг для воїна» учні навчальних закладів привітали бійців з новорічними та різдвяними святами. Акція стартувала на початку осені цього року. Вже вчетверте діти і педагоги інтернатних та навчальних закладів збирають передачі для бійців на передову. Діти виготовляли своїми руками обереги й ангели-охоронці, підготували привітальні листівки та листи з власними віршами і теплими словами. Наші діти, напевно, це самі палкі патріоти, які з такою любов'ю передають нашим захисникам часточку своєї душі,
Що нам, дорослим, тільки треба ще вчитися і вчитися в них цьому. Ангелочки, различные подарочки, которые передают наши детки бойцам АТО, мы вручаем военнослужащим непосредственно в зоне АТО. И каждый военнослужащий, который это получил, носит с собой в кармане, ну там, где различные, оно, в принципе, для них это то же самое, как является, как защита, ну вот, пуль, гранат. Учні професійних навчальних закладів та шкіл Жовтневого району зібрали кошти та придбали для бійців зимові спальні мішки. Також діти зібрали теплі речі, маскувальні сітки, сплетені своїми руками, та харчові продукти – овочі, консерви, крупи, цукор, чай та варення. Вони ще підготують смаколики для того, щоб вони були свіжими і передадуть уже свої новорічні вітання разом із своїми листівками, янголом-охоронцями, теплими речами, хлопцям, військовослужбовцям, яких ми чекаємо повернення, яких живими і неушкодженими додому. Нам дуже приємно, що основними і активними учасниками акції є наші діти. В свою чергу обіцяємо, що всі переданы спальные мешки, теплые вещи, подарки. В ближайшее время будут переданы в зону АТО бойцам. Вже завтра зібране буде відправлено нашим бійцям у зону антитерористичної операції. Катерина Лисюк, Олександр Попов, телевізійні новини Миколаївщини. До Миколаїв, Миколаїв. Під такою назвою молодіжний театр «Стук», представники благодійного фонду «Щасливе покоління» спільно із Святим Миколаєм та казковими персонажами завітала до вихованців Степівського дитячого будинку-інтернату з ігровою програмою. У рамках благодійного ярмарку «До Миколая в Миколаїв» та передфестивальних майстер-класів благодійники зібрали 7 тисяч гривень. На зібрані кошти дітлахам придбають натільні речі. У планах також купівля фарб, щоб розмалювати одну з дитячих кімнат. Детки очень приветливые, с улыбками, и мы счастливы, что подарили чуточку добра именно этим нуждающимся маленьким прекрасным золотым созданием. На даний час в Степівському дитячому будинку-інтернаті живуть в основному хлопчики віком від 4 до 18 років. Всього у закладі 61 вихованець. Для кожного з них подібні заходи вкрай важливі та необхідні. Ми кожного дня чекаємо гостей. Знову ж таки, завдяки вам, завдяки вашим добрим серцям, наші дітки отримують те тепло, можливо, яке, наприклад, не дали їхні батьки на собі. Тому сьогодні, я думаю, що недаремно прийшов саме Святий Миколай, да, казкові герої, Снігурка. Я ж говорю, саме завдяки благодійникам, саме завдяки вам ми маємо можливість покращувати саме життя цих дітей. Дітлахи із задоволенням брали участь в іграх і танцях. Відчувалося, що малеча з нетерпінням чекала на появу казкових гостей. І не тільки заради солодких подарунків. Для хлопчиків важлива увага і теплота, яку вони, на жаль, отримають менше, ніж інші дітки. Анна Бурейко, Євген Мінаков, телевізійні новини Миколаївщини. Новорічне свято із піснями, веселими іграми і конкурсами для дітей відбулося у загальноосвітній школі-інтернат номер 5 1-3 ступеню. А вихованців закладу прийшли привітати Дід Мороз і Снігуронька. У новорічні свята діти з особливим трепетом і хвилюванням очікують на особливі сюрпризи і подарунки. Казкові персонажі завітали до вихованців молодших класів школи-інтернату номер 5. Особливий і бажаний гість у ці дні, звичайно ж, Дід Мороз. Разом зі Снігуронькою та іншими персонажами дітлахи співали пісні, водили хороводи, танцювали веселі анімації. Новорічні костюми, яскраві вогники, новорічні ялинкові прикраси – усе це створило теплу атмосферу свята. Діти із захопленням спостерігали за Дідом Морозом і Снігуронькою, грали і співали разом із ними. Мені сподобалося те, що як проходили конкурси з Дідом Морозом і Снігурочкою. У наступному році я мрію, щоб у всіх дітей всі бажання здійснилися. У мене бажання, щоб у
всіх дітей і сирот знайшлися нові батьки, які їх любили. У нашого, усіх наших вчителів, директорів було багато щастя, здоров'я, радості. Мені сподобалося, як Дід Мороз із мішка викидав ці, якби, ленточки. Ну, він казав, що це сніг. Ми кидали. Мені сподобалися танці, там, де нам там танцювали. Дід Мороз, Снігурочка. Як ми грали всякі конкурси, як ми танцювали, щоб всіх дітей збувалися мрії. У загальноосвітній школі-інтернат 1-3 ступеня, центр загальної профільної освіти та комплексної реабілітації, виховується близько 170 дітей з малозабезпечених сімей і діти-сироти. Для них створені усі належні умови. Освітня методична робота в основному спланована на соціальну адаптацію статусних дітей та дітей з малозабезпечених сімей, професійного орієнтування. За спонсорської підтримки для дітей школи-інтернату організовано поїздки на зимові канікули. У співпраці з міжнародними благодійними фондами 24 дитини оздоровлюються у Сполучених Штатах Америки. Тетяна Гуменна, Руслан Іванов, телевізійні новини Миколаївщини. Напередодні новорічних свят рятувальники проводять активну інформаційно-роз'яснювальну роботу серед населення і навчають городян правилам пожежної безпеки. Подробиці далі у випуску. На території області розпочалися новорічні святкування, дитячі ранки, концерти та розважальні програми. Зазвичай встановлюють головний символ – ялинку, яку прикрашають різноманітними іграшками, вогниками, гірляндами та свічками. Рятувальники попереджають – при необережному використанні може статися трагедія. Обращено большое внимание на пожарное состояние таких помещений в связи с массовостью мероприятий. Для предотвращения возникновения пожаров мной был проведен инструктаж со всеми ответственными по пожарной безопасности школ. В рамках інформаційної кампанії надзвичайники відвідують насамперед заклади освіти. Там спілкуються із адміністрацією, педагогічним колективом, учнями та вихованцями. На правилах безпечної поведінки рятувальники роблять найбільший акцент. Було проведено інструктажі з техніки безпеки як для техпрацівників і окремо класними керівниками для кожного учнівського колективу. Правила поводження біля ялинки, правила поводження з вогнем і запобігти цим надзвичайним таким ситуаціям. Також під час інспектування закладів освіти рятувальники оглядають наявні первинні засоби пожежогасіння, перевіряють їх справність та придатність. У нас є 3 вогнегасники на наш зал, підготовлені всі виходи евакуації в разі чого. Всі працівники попереджені про норми безпечної поведінки. Під час заходів у нас була нарада при директорі школи. І всі під підпис ознайомлені, всі, хто проводить захід. Робота з інформування населення проводиться у щоденному режимі в усіх районах та містах області. Триватиме інспекція до завершення періоду святкувань. Наталя Приходько, телевізійні новини Миколаївщини. На тебе чекають вдома. Служба безпеки України продовжує програму повернення на підконтрольну територію України громадян, які раніше підтримували терористичні групи так звані ДНР та ЛНР. Тепер власні позиції змінили. Діє ця програма від серпня. Програма «На тебе чекають вдома» розповсюджується на осіб, які готові добровільно відмовитись від участі у терористичній діяльності та співпрацювати з правоохоронними органами. Не брали участі у вбивствах, катуваннях, зґвалтуваннях та інших тяжких злочинах. Мають щире бажання виправити власні помилки чесною працею на благо України. Це так само можуть зробити не виключно ці люди, а їхні родичі, їхні близькі, для того, щоб на певному етапі убезпечити тих молодих людей, які наразі є задіяні у військових підрозділах ЛНР, ДНР. Підстави для звільнення від кримінальної відповідальності для учасників терористичних формувань ДНР та ЛНР передбачені в межах чинного законодавства України. Ця програма спирається і виникла як реакція на масові звернення рідних та близьких тих українських громадян, тих мешканців Донбасу, які
ну, прийняли таке от рішення, пішли зі зброєю в руках проти чинної української влади. Лише за 2015 рік через добровільну відмову від участі у незаконних збройних формуваннях, щире каяття та співпрацю з правоохоронними органами до СБУ звернулися понад 100 осіб. Після ретельної перевірки частина вже знаходяться у своїх родинах. Наталя Приходько, Артем Белібов, телевізійні новини Миколаївщини. Напередодні Нового року новорічні товари найпопулярніші. Номер один у цьому списку, звичайно, ялинка. Та далеко не всі деревця продають законно. Аби виявити несумлінних підприємців, активісти об'єднання «Права молодь Миколаївщини» разом із лісничими провели рейд ялинковими базарами міста. Ялинкова кампанія у місті триває. Чи не на кожному перехресті активні продавці торгують головним атрибутом Нового року. Ось тільки одні продають легальні деревця, інші ж пропонують браконьєрські. Площа Перемоги. Ялинковий базар облаштувався перед супермаркетом. Тут городянам пропонують ялинки, сосни та ялиці. Активісти і лісники проводять ревізію. За декілька хвилин виявляють порушника. Молодик серед білого дня продає сосну. Нелегально. Без маркування та дозвільних документів. Активіст Дмитро Кравченко зазначає, день тому саме на цю точку він вже викликав правоохоронців. Але торгівля триває. Було складено мною заявлення. Міліція пообіцяла, що будуть прийняті міри. Було пересчитано 170 сосен. І міліція сказала, що вони будуть зараз переписані і під розписку. Хранение возвращены хозяину сосен без дальнейшего права продажи. Но, так как мы видим, их стало намного меньше, продажа как бы не остановилась на этом, они продаются дальше. Головний лісник Миколаївського лісгоспу зазначає, усі новорічні ялинки для продажу мають бути оснащені спеціальними чипами, які містять інформацію про походження дерева. Ми сьогодні бачимо, документів немає у підприємця чи торгового представителя, бірок відсутні, клейма колись були, відпускні клейма ставились на зарізі дерева, ставились відпускні клейма, оттиски такі, клеймо ставились, теж клеймів немає. Ну, на сьогоднішній день клеймо не обов'язково, але бірки магнітні носії обов'язково. Щодо наявності дозвільних документів, продавець зазначає, вони є, але у правоохоронців. Там протокол писали, написали, все в порядку. Ні, ну, якщо у вас взяли документи, значить у вас повинні були взяти ялинку. Ну, як це не маємо права? У нас все в порядку. Нам дали розрішення далі працювати. Активісти знову викликають поліцію. Тим часом продавець телефонує власнику. Говорить, за декілька хвилин той привезе увесь пакет документів. А ми з лісником перевіряємо ялинки у продавців-сусідів, чи не браконьєрські. Ялиця біла, піхта по-російськи буде. Чіп, от, чіпована бірка стоїть. Цей же ж номер чіпа вказаний в їхніх документах на торгівлю. Які ж документи повинен мати продавець? Згідно з законодавством України, підприємці, які перевозять ялинки, повинні мати при собі накладну з лісництва, товарно-транспортну накладну, сертифікат радіаційного обстеження дерев, дозвіл на торгівлю з мокрою початкою. Лісники попереджають, браконьєрські ялинки, можливо, і порадують їх власників, але від таких є чимала загроза. Є шкідники, які зимують на сосні. Рудий сосновий пільщик, звичайний сосновий пільщик, і потім може бути, що гусениці будуть по хаті лазити. Так що не дивуйтесь, можете купити не тільки сосну новорічну крадену, а можете разом з нею купити шкідника ще. За півтори години біля сосен з'являється чоловік та представляється власником нечіпованого товару. Правоохоронцям і лісникам надає документи, говорить, новорічною сосною торгує не перший рік, а стосовно чіпування – усі претензії до постачальника. А ви знали, що без чіпів торгувати, продавати нельзя? Я не знав, откуда я знав. Не перший рік, я кожен рік торгую ялинками. Кожен рік нам дають цю ялинку без бірочку. Лісник та правоохоронці вивчають документи. Дана ялинка вирощена в Волинській області в фермерському господарстві Сидорука. Ну, це все копії документів. Не факт, що вона законно продається. Правоохоронці запевняють, обставини законності продажу сосни з'ясують, складуть протокол за статтею 160 частини 2 та передадуть справу до суду, а зеленого власника вилучать. І звертаються до миколаївців. Не збагачуйте браконьєрів, а натомість повідомляйте про них у поліцію. Збережемо ліс разом. Наталя Ячкалова, Артем Белібов, телевізійні новини Миколаївщини.
Вже шостий рік поспіль Рада національних товариств та благодійний проєкт «Волонтерський рух Милосердя» дарують новорічний настрій діткам різних національностей. Приємні сюрпризи та подарунки очікували на малечу і цього разу. Цього року у Миколаївському художньому академічному російському драматичному театрі для малюків підготували особливу програму, в якій діти могли взяти безпосередню участь у заході. В этот раз театр дает детям интерактивные игры. Мы будем завлекать детей, рассказывая о разных странах, о происхождении стран, об исторических факторах этих стран. И каждый ребенок за активное участие в новогодних интерактивных играх получит еще и приз. Також на малечу чекали и традиционные элементы святкування. Сегодня будут раздаваться сладости, будет представление театрализованное. Дети будут довольны. Мы уверены в этом. Святкова програма розпочалася з офіційної частини, в ході якої організатори вітали маленьких учасників. До того ж звучали слова подяки і для дорослих. На святі вручили нагрудний знак волонтерського руху «Милосердя» одному з організаторів заходу Анару Ахундову. Після офіційних привітань свято для дітей розпочалось. Вот промчался словно час, я и не заметил. Вот я снова среди вас, дорогие дети. Передноворічна атмосфера передалась усім присутнім у залі, а діти передали побажання з Новим роком маленьким глядачам. Здоров'я, щастя, щоб вони ніколи не хворіли. Щоб вони були здорові. Вони праздновали ще хорошо праздники. Ще щоб вони радувались во время Нового года. Анна Бурейко, Олександр Пан, телевізійні новини Миколаївщини. Ось все. Такими були новини п'ятниці, 25 грудня, поглядом журналістів телеканалу «Миколаїв». Я з вами прощаюся до нових зустрічей в ефірі. Бажаю приємного, ось такого новорічно-різдвяного настрою в кожній вашій оселі, у ваших родинах. Приємних вам покупок найближчих вихідних днів, підготовки до свят. А ми для вас продовжимо працювати в прямому ефірі. Завтра в цій студії на вас чекає моя колега Юлія Анісімова. До побачення.